Я хотів би повернутися до питання соціального захисту представників, які повертаються з зони АТО. Особливо хотів би звернути на ситуацію, яка сталася в Семенівському районі, тут мої колеги із фракції підтримують, у селі Верхи, сільська рада, Семенівська сільська рада. Фактично ігнорує і законодавство, і права учасників АТО, Черевика Євгена, Михайлика Юри, який зараз служить авдіївці. Виділяють землі, які називаються на сході бедленки, непридатні взагалі ні для якого виробництва. Це старі хутори, там де розбиті хати, дерева, погреба і так далі. Голова сільської ради, боєць Іванович, я так, хлопці зуміли повоювати, а тепер повоюють із рослинністю, корінням і так далі. Оце є такий цинічний підхід. Кучить мені на Михайлівна, яка є секретар сільської ради. Батьків цих хлопців, які прийшли із проханням поговорити з сільською радою, фактично виставляється вони. Я звертаюся до представника адміністрації, до керівництва Кахутія. Оце відношення до героїв, до хлопців, які зараз є на фронті. І зараз іде призов, от після таких фактів, як люди підуть служити, коли хлопці сьогодні служать у воїнів, до їх таке хамське відношення. Голова адміністрації, на жаль, немає, я до вас, пане Андрій, звертаюся, візьміть на замітку, розберіться із тими горе-керівниками. Наступне, хотілося ще раз звернути увагу на цієї трибуни. До ситуації, яка склалася у Кременчуцькому військовому ліцеї. Це фактично йде терор проти працівників, проти викладачів, проти тих хлопців, які теж приймали участь в АТО, повернулися. Нинішній керівник, який є ДБРФ Марченко, фактично їх поїдає. Сьогодні департамент освіти фактично бездіяє, і ця ситуація з такою же бордою, мабуть, як у Стрика Хатабича, була б там реальна. Тому я дуже просто не призваю, вимагаю розібратися в цій ситуації. Навести порядок, це є елітний військовий заклад на теренах навчальних нашої поточів. І там вже давно пора навести порядок. І наостаннє, я все-таки, пане Олександре, дякую вам, що ви дали мені слово, але вийду собі реван. Якщо є пропозиція, чи головуючого, чи залі, щодо порядку денного, або щодо проведення сесії, вона обговорюється. І було записано три очевидь на обговорення, їм мали би надати слово. Тому треба все-таки дотримуватись. І ще. Мені було дуже боляче слухати, що учасник афганських дій, ветеран Афганістану, людина, яка витягала полонених, Василь Ковальчук на сьогоднішній день, він був вже на Майдані, це така людина, яка якось компрометує ситуацію. Я думаю, що ми повинні їм низько вклонятися за те, що він робив і робить на сьогоднішній день. Я все-таки не узагальнював, але робив такі висновки. І я повністю згоден із моїм колегою, кандидатом наук державного управління Олегом, про те, що справді на сьогоднішній день саме найкращий вихід дати людям висновку. Тим паче, це передбачає регламент. І не було б так розбурення. Давайте не створити штучну таку ситуацію, а потім горічно з нею боротися. Дякую за увагу. Дякую.